Цьогоріч, як і обіцяли синоптики, ще всередині осені зима видалась не просто суворою, а лютою. Для пересвідчення варто лише глянути на термометри. Середня температура за січень – мінус 10 градусів за Цельсієм. Такі суворі зими, кажуть синоптики, бувають раз на 32 роки і апелюють до історії. У 1985, 1953 та 1921 роки. З останніх 20 зим 17 були відносно теплими. Середня температура коливалася в межах плюс 2 градусів за Цельсієм. Жителі краю з нетерпінням очікують підняття температури, адже незвичні морози вже відобразилися на гаманці закарпатців. Колосальні витрати як на ліки, так і для оплати рахунків за опалення. Чи варто сподіватися закарпатцям принаймні на мінімальну плюсову температуру найближчим часом? З цим питанням ми звернулися до гідрометцентру. Фактично до кінця січня морозна суха погода. Опадів ми не очікуємо. Тобто без опадів або без істотних опадів. Поки що мороз триває, зберігається досить висока температура, низька температура. Пік морозів ми очікуємо 27-28 січня. Так що в Ужгороді порядка 14-16 морозу вночі, а в день десь 1-2 морозу. А в горах вночі, можливо, до 19 морозу. До слова, найнижча зафіксована температура за цей місяць на Закарпатті спостерігалася 19-20 січня. Мінус 19 на рівнині і мінус 23 в горах. Після 30 січня очікується невелике підняття температури і мокрий сніг. Однак в лютому знову температура знизиться. За прогнозами синоптиків, зима буде затяжною і захопить велику частину березня. Тож, хто сподівався на ранню весну, цьогоріч, каже гідрометцентр, не судилося.